наявності документа, що посвідчують особу, всі мають надати документ, що посвідчують особу. Тому що я в даному випадку виступаю не як суд, а як, вибачте, людина, яка має перевіряти спочатку документи, які посвідчують особу. Всі подали? Ні. Будь ласка, всі подали. Це на майбутнє, що ви знали, тому що ви бачили, в приміщенні суду відсутня людина, яка перевіряє, а приміщення суду допомагає лише за наявністю документа, що посвідчують особу. Тому що мені секретар сказав, що ви заперечували, я вам пояснила, чому це таким чином відбувається. Ну, я просто знаю, що не передбачено законом встановлювання вільних слухачів. Але я вам пояснила, в процесі так, але враховуючи те, що відсутня охорона, і вам відомо, це загальна відома інформація, що було стосовно зв'язку з недостатнім фінансуванням, то я, як адміністратор, і ви правильно зазначили, маю перевіряти, тому що це є офіційне приміщення, тобто приміщення суду. Ви ж не можете просто в адміністрацію президента так зайти, да? Ви ж маєте придивити документи, буде якесь приміщення прокуратури, да? Це перевіряє охорона, але, на жаль, нас її немає, тому ми маємо перевіряти особисто це. Тому що все, що відбувається в суді, фіксується, тобто хто зайшов, хто вийшов. Зрозуміло? Зрозуміло, ваша честь. Це просто на майбутнє, щоб ми цього питання вже не торкалися. І так, ти готова? Судове засідання оголошується відкритим, нас слухається справа. Дивіться, 10, я всіх попрошу вимкнути мобільні телефони, щоб вони нам не заважали. 910-46-26-14, заповідом заступника Генерального прокурора України. До Київської міської ради, обслуговуючого кооперативу житлового кооперативу «Освітянин», товариство з обмеженою відповідальністю «Пейзажне», товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельний форум», товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельне товариство», за участь третіх осіб, що не заявляють самостійних момент на предмет спору, на побозі відповідачів департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради КМДА, головного управління Державного агентства земельних ресурсів України в місті Києві, Національного музею архітектури та побуту України, сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокомбінат Хотівський» про визнання дійсним рішення та додержання актів на право власності, визнання відсутності права власності на земельну ділянку. І так, що ми маємо? Ми маємо з усіх повідомлених сторін лише представника прокуратури. Я так розумію? Так, будь ласка. Ви дійте на підставі посвідчення. Посвідчення Тартишник Олександр Іванович, прокурор прокуратури, Генеральної прокуратури України, прокурор відділу. Сідайте, будь ласка. Інші представники сторін не з'явилися. Це майже третє коло, да, по цій справі? Після верховного суду. Головуючого у справі суддя Чинчин, секретар Бігла. Відводу будь складу суду. Немає вас час. Права обов'язки вам відомі, шановний представник прокуратури? Так, чи потрібно честь. Повторювати? Ні, ваша честь, відомо. Відомі, не потрібно повторювати, пояснювати. Сідайте, будь ласка. Зараз оголошуємо всі документи, які наявні в матеріалах справи. Крім того, в залі судового засідання у нас присутні вільні слухачі, да, які здійснюють відео-фотофіксацію, що не заборонено законом. Будь ласка, але дуже вас прошу не порушувати процесуальний порядок в залі судового засідання, тобто не заважати головуючому справі і представникам сторін. А також, якщо ви фотографуєте, будь ласка, вимикайте світло, добре, тому що це також заважає. Дякую вам дуже. Також у нас здійснюється фіксація за допомогою технічних засобів, тому що раніше таке клопотання було заявлено іншими представниками, так, і ми з дотриманням того клопотання здійснюємо фіксацію за допомогою технічних засобів. Що ми маємо через канцелярію суду, документи, які надійшли? І так, по-перше, від Генеральної прокуратури України. Це заява про вжиття заходів забезпечення позову. А раніше ви її подавали? Було клопотання, ваша честь, в позові, вказане в тому числі. Однак, оскільки воно скасовано в подальшому, були ухвали, оскільки це третє коло після Верховного суду, оскільки є підстави наразі і є актуальним це питання, вирішили ще використати повноваження і звернутися з окремою заявою. Дайте, будь ласка, ми пізніше повернемося до цього питання, тому що це право тут розглядати його на будь-якій стадії процесу. Тому, крім того, через канцелярію суду від Генеральної прокуратури України надійшло письмові пояснення, так розумію, на виконання вимог ухвали. Так, ваша честь. З урахуванням вказівок суду, і вищого господарського суду України. Так. Ви його надали 23 листопада, сьогодні. Тобто лише сьогодні в 12 годині. Тому, на жаль, суд не мав можливості ознайомитися з ним. І тому що слухав інші справи. Крім того, через канцелярію суду від представника Держгеокадастру, головного управління Держгеокадастру в місті Києві, тобто представника третьої особи, надійшли пояснення по справі, відповідно до яких вони просять розглядати справи без участі представника головного управління на підставі поданих пояснень і повідомити про результати розгляду даної справи. Замінити
Була заміна. Відбулася ще зараз. У 2016 році була заміна геокадастру направління. Має бути ухвалу. Крім того, через канцелярію суду є клопотання про заміну сторони, подане від представника головного управління геокадастру в місті Києві, посилаючись на постанову Кабінету міністрів від 14.01.2025 року, я думаю, що це помилка 15 року, номер 5, про утворення територіальних органів Держслужби з питань геодезії, картографії і кадастру, утворення як юридичної особи публічного права територіальних органів Державної служби з питань геодезії, картографії і кадастру за переліком згідно з додатком 1. Посилаючись на відповідні нормативно-правові акти, третя особа просить суд замінити головне управління Держземагентства в місті Києві на належну сторону, а саме головне управління Держгеокадастру в місті Києві. І це правильно. Ваша думка в представниках прокуратури? Було... Підтримую. І така аналогічна була ухвала в 2016 році, тому я думав, що вже це... Я не знаю, що було в 2016 році. Я взагалі... Давайте не будемо повертатися до тих процесуальних документів, які на сьогоднішній день є скасованими. У нас є новий розгляд справи, і ми в цьому складі це питання не вирішували. Вирішуємо його в цьому складі суду. Воно вперше в нас постало, це перше судове засідання. Я підтримую. Тому робимо наступним чином. Ми задовольняємо клопотання представника третьої особи, замінюємо головне управління, сідайте, будь ласка, Держземагентства в місті Києві, на належну сторону головне управління Держгеокадастру в місті Києві. Зобов'язуємо вас, як позивача, Генеральну прокуратуру, направити їм копію позовної заяви з додатками, докази чого надати в наступне судове засідання. Крім того, у нас є ще клопотання про відкладення від представника ТОВ «Будівельний форум». Це відповідач 4. Пишуть, що їм необхідний час для формування своєї позиції з урахуванням правових настанов ВГСУ. Насправді це доводи безпідставні, не обґрунтовані, оскільки це третє коло, вони чисельні свої позиції висловлювали і часу було більш чим достатньо. Тому це не є обґрунтоване. Так, справа в тому, що мені ще від вас потрібно. Мені від вас потрібно, шановний представник позивача, витяги щодо всіх відповідачів станом на час розгляду справи. Тому що це є, ті витяги, які містяться в матеріалах справи, є застарілими. Можливо, відповідачі змінили свою юридичну адресу. Тому що, на жаль, жоден відповідач, від нього не повернулось рекомендоване повідомлення. Лише з Київської міської ради повернулося, розумієте? Я розумію. Із головного управління Держагентства земресурсів. Тому вважати належним чином повідомленими їх я не можу на сьогоднішній. Розумію. Тому зараз оголошується вимоги ухвали суду. Пишіться ви, будь ласка. Пишу. І так, по-перше, витяги щодо кожного з відповідачів станом на час розгляду справи. Докази направлення копії позовної заяви заміненій стороні. Угу. Опис складення, фіскальний чек. Угу. Наступне судове засідання. Що стосується відповідачів всіх, які не з'явилися в судове засідання, виконати вимоги ухвали суду попередньої щодо надання своїх письмових пояснень з урахуванням постанови ВГСУ. І третій посіб це також стосується. У зв'язку з чим тут відкладає розгляд справи? Дозвольте, що перепрошую перед відкладенням. Прошу розглянути заяву на цій стадії, без сторін це дозволяється, тому що там проводяться будівельні роботи наразі. Там підтверджено в доказах, завірено до заяви, і там дорогу будують на спірній, одній спірній земельній ділянці. І клопотання обґрунтоване належним чином з доказами. Тому це питання, оскільки не було цих дій, і можливо його на іншій, більш пізній стадії розглянути. А скільки там надані акт відповідний громадських організацій з фото, доказами, з таблиці, з кадастровим планом? Шановний представник прокуратури, це дуже добре, але вказане клопотання випадало також о 12 годині, лише сьогодні. До нього подали великий обсяг документів, з яким тут має ознайомитися. Ознайомитися якнайменше з заявою про забезпечення позову, чи узгоджується вона з вимогами, які заявлені вами в позовній заяві. Чи співрозмірні ці вимоги відповідно до тих заходів, які ви просите вжити. Так. Більш того, чи підтверджуються ті фактичні обставини тими документами, які ви подали. Якби ви дійсно потребували скорішого та необхідного вирішення даного питання, ви подали б це все завчасно, щоб дати мені можливість з повагою до мене віднестися, щоб я мала можливість не за 2 хвилини в судовому засіданні оглянути ці документи, вирішити це питання, а щоб я, вибачте, будь ласка, я вам скажу, скільки тут документів. Ну, 50 листів, Ваша честь, я перепрошую, але повага безмірна. Я просто скажу, що ухвала надійшла 17
11-го генерально. І як стільки часу, як відразу проплата мита зайняла у нас певний час, 3 дні аж. І тому, на жаль, лише дійсно сьогодні, але чудом, але здав, встигнув. Тому повага є, і це подача запізніла дійсно заяви саме сьогодні. Зовсім не свідчить про її відсутність. Тому після вивчення даної заяви і всіх документів, долучених до даної заяви, суд вирішить це питання. Зрозуміло ще. І так, судове засідання оголошується закритим, ухвала вам оголошена. Зараз скажу дату. Вибачте, будь ласка, да. Перш ніж закрити засідання, скажу дату. Так. Так, це буде 14 грудня, 11 година, 20 хвилин в тому ж залі. 11.20, 14 грудня, судове засідання оголошується закритим. Всім дякую. Дякую. До побачення.